Протягом доби ворожі обстріли спричинили одну пожежу. О 10-й до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, що сталося під час ворожого артобстрілу села Гатище Вовчанської громади. Зі слів заявника, там горіли три приватні будинки. Проте підрозділи ДСНС не мали можливості виїхати на ліквідацію тієї пожежі через постійні сильні обстріли з боку окупантів. Два рази рятувальники проводили обстеження об'єктів, обстріляних агресором. Вранці стався ракетний удар по Шевченківському району Харкова. Пошкоджена будівля навчального закладу та житловий 16-поверховий будинок, а також декілька автомобілів та гаражні бокси. Пожежі не виникло, жертв та постраждалих немає. У селищі Вільча Вовчанської громади внаслідок обстрілу пошкоджена будівля однієї з торговельно-виробничої фірм. Пожежі постраждалих не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів.